Це своєрідний конструктор форматів, сюжетів і розмови з експертами в студії. У прайм-тайм будемо говорити про головне з того, чим жила Хмельниччина сьогодні. Мої питання усім, не дивлячись на те, що Волочиський район з понеділка перебуває у червоній зоні. Для мене важко бути і серйозною, і позитивною водночас, тому що не всі теми є досить позитивні і досить веселі. Бувають і різні теми на такі, що ми не можемо посміхатися. Режисер інформаційної години «Сьогодні головне» Євгеній Радченко розповідає, технічних складнощів у реалізації проєкту не було, оскільки такі програми у етері Хмельницької філії «Суспільного мовника» транслювалися раніше. Я працюю на телебаченні 16 років, на посаді режисера телебачення. Працював я з різноманітними проєктами. Щось схоже ми вже робили, тобто робили телемости з іншими студіями, включення робили з іншими філіями. Редакторка Суспільно-політичної студії Олена Кеменяш запевняє, при створенні проєкту дотримувалася усіх журналістських стандартів. Каже, фідбек мають дати глядачі. Проєкт «Сьогодні головне» однозначно підтримує цінності Суспільного. Тут є баланс думок, тут є виважений підхід до висвітлення тем, до запрошення експертів в нашій студії. Олена Кеменяш, як авторка та ведуча, провела не один прямий ефір програм різного формату. Та у новому проєкті по-новому підходить до висвітлення суспільно-політичного матеріалу. Зрозуміло, що мені треба говорити швидше, динамічніше. Головне, хочеться ж бути корисними і подавати максимум інформації, тої, яка знадобиться в буденному житті наших глядачів. Інформаційна година «Сьогодні головне» стартує в етері ЮА-Поділля з 21 вересня о 19 годині. Андрій Гуменний, Владислав Васильчук, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.